Пекін нарощує обороноздатність. Цьогоріч китайська влада планує витратити на армію 175 мільярдів доларів. Це на понад 8% більше, ніж торік. Щоправда, проект бюджету ще має затвердити на сесії Всекитайського з'їзду народних представників. Нагадаю, раніше у новій американській стратегії оборони Пентагон зазначив Китай як одну з 5 найбільших загроз для Сполучених Штатів поряд із Росією та КНДР. Мовляв, Пекін останнім часом взявся модернізувати свої збройні сили і провадить політику експансії у Південно-Китайському морі.